В Арцисі сталася бійка між депутатом місцевої міськради Анатолієм Афанасьєвим і юристом мерії Олександром Михайловим. На опублікованому відео з камери спостереження видно, як депутат вдарив ногою співробітника мерії, що проходив повз, а потім вдарив його по обличчю. Зав'язалася бійка, розняли забіяк очевидці. З'ясування стосунків за допомогою рук і ніг передував публічний обмін люб'язностями в соцмережах. Михайлов звинуватив Афанасьєва в тому, що він вимагає з мешканців міста плату за оформлення безкоштовної приватизації землі. Депутат. Адже у відповідь написав пост із критикою мера Володимира Міхова, наприкінці якого звинуватив юриста муніципалітету в зловживанні алкоголем. Депутатський корпус Арциза, інцидент за участю свого колеги, вирішив не коментувати.